Наказом щодо непідняття тарифів в усіх регіонах України на опалювальне, саме з порівняння з минулим роком. Я знаю, що вчора відбулася сесія обласної ради і на Полтавщині, хочу завірити всіх, цей опалювальний сезон буде йти по тим самим тарифам, які були і минулого сезону, тобто для людей не підніметься вартість опалювання. Тому і це відбулося завдяки тому, що держава надала спеціальну ціну для населення на газ для опалювання і для соціальної сфери. Нагадаю, що для населення це 7,42, а для соціальної сфери це в районі 16 гривень. І саме це, завдяки цьому, ми зможемо спокійно пройти цей опалювальний сезон, не дивлячись на ціну на газ, яка є на світових ринках. І це дуже важливо, що держава і місцеве самоврядування разом з державою, з президентом України дбає про населення, щоб нас це не стосувалося, підняття тарифів, і ми змогли пройти на тому самому рівні, який був. Щодо того, чи вистачає газу, ще раз, вже, мабуть, 10-й чи 20-й раз, і не я один повторю, газу цілком достатньо, ніяких проблем не буде. Зараз йде підписання контрактів з кожним підприємством, тобто це школи, садочки і так далі, які напряму отримують газ. Я думаю, що найближчий тиждень ми це вже доробимо і не буде ніяких питань. Я так